А, броня сила, да? Ні, це реально, це реально треба, щоб побачили. Ось, подивіться. Сука, це бронеплита, блін, російського солдата. Подивіться, це я не знаю, чи якогось пожежного щита зігнуто. Це треш, шатіна. Воно щось прописано, щось промарковано. Ось, застав їхнього бронежилета. Ну дивись. Ну те держи. Ну те да. Давай. З 5.45, звичайно. А давай тепер дві рази. Наскрізь, даже без цього. Правда, да, от хлопці кажуть, хуйово бути орком, подивіться, блядь, з чим їх відправляють. Шиються, звичайно, 5.45, обидві наскрізь. Отак от, ідіть, умирайте за матушку Росію, більше вам нічого не предложу. А ви, рідні мої українці, вірте в себе, вірте в Збройні Сили, все буде добре. Слава Україні!